І цілує ручку в обручку. Yeah, exactly. Do I have to say it? Зустрілися в 2015-му в Донецьку, коли була така сама ситуація. Коли вирішили одружитися, це 2022-й, це Київ, це та сама ситуація. Тепер нам страшно подумати, що буде, коли будуть народжуватися наші діти. І цілує ручку в обручку. Я теж цілувати повинна. Ні, щочку. Щочку. Щочку.